Наприклад, 36-го року то була місія Хотемере Тлумацького району. Я в тій місії участвував і ходив йому служити до служби Божої. Правда, мені дуже подобалося, як він відправляв службу Божу. Відправляв дуже поволе і кожне слово окреме, виразно. Ніколи не спішив. І після освячення все говорив: «Радуйся, Марії, Бог мій і Господь мій, і Бог мій». Так само після твоя, твоїх, коли священик підносить чашу і диску з найсвятішими тайнами, то так само говорив: «Радуйся, Марії, Господь мій, Бог мій». То мені дуже подобалося. І в той час, тепер я використовую то в службі Божій цілий час. Ну і також Хомишин дуже велике набожество мав до серця Христового, до Пресвятої Матері Божої, непорочно зачатої, і до святого Йосифа, і до святого Йосафата. Він навіть вложив молебень до серця Христового і до Матері Божої непорочно зачатої, і до святого Йосифа, і до святого Йосафата. І кожної неділю після вечірні відправлялися ці молебні в кожній парохії. Він був проповідник дуже великий. І проповідував на українській галицькій мові. Галицизмом використовував от таке єси слово архаїчне. Тому і другі слова архаїчні в нього були в мові галицькій.